У Запоріжжі готують до новорічних свят головну ялинку міста. Роботи тривають на площі Маяковського. Спершу комунальники монтують металевий каркас, на який потім кріплять гілки штучної ялинки. Зелена маса, як її тут називають, може прослужити близько 10 років. Добре витримує низькі температури та сніг. Коли закінчать збирати основну частину, ялинку встановлять у чашу фонтану. А вже з наступного тижня почнуть прикрашати. Загальна висота головного новорічного символу – 22 метри. Понедельник, во вторник мы планируем навешивание игрушек. В этом году бюджетом были выделены средства на приобретение новых игрушек. Мы купили 140 штук новых. Это красивые красные шары и красивые золотые шары. В среду мы планируем дополнительно установку сказочных персонажей. Были также приобретены снеговики. У нас с прошлого года и позапрошлого пооставались персонажи оленей, белого мишки, снеговичка.